Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги, потрібно не лише ввести в законодавство термін «креативні індустрії», потрібно зробити на них ставку і зробити їх важливою складовою нової економіки України, яку ми маємо збудувати. Економіки, яка залежить не від використання і виснаження природних ресурсів країни, а від розвитку і капіталізації інтелекту, найбільшого багатства української нації. Подивіться, що відбувається сьогодні. Україна за безцінь продає іншим державам сировину. Донедавна ліс-кругляк, поки ми це не заборонили разом з Олегом Ляшком, з однодумцями в цьому залі, інші види ресурсів. На сировині ніколи не заробиш і не станеш ні успішним, ні заможним, ні незалежним. Тому треба робити ставку на креативні індустрії. Так само, як промисловість суттєво посилює аграрний сектор, якщо продавати за кордон не зерно, не пшеницю, а перероблене борошно, то це приносить значно більше доданої вартості. Так само з креативними індустріями. Вони фундаментально посилюють українську промисловість, роблять її більш прибутковою, більш успішною, більш конкурентноздатною. Тому наступним кроком треба буде запроваджувати особливості оподаткування креативних індустрій, надавати їм податкові преференції, стимули, тому що не можуть бути однакові податки для сировинних олігархів, для тих, хто везе за кордон сировину за безцінь і викликає цим бідність і еміграцію, і для людей творчих, які створюють інтелектуальний продукт в Україні, які потребують, як і в будь-якій іншій країні, державного сприяння, державних замовлень, податкових преференцій, дешевих кредитів, для того, щоб вигравати конкуренцію на вкрай складному глобальному ринку. Тому давайте спільно будувати нову економіку. Це принципова позиція Радикальної партії. Дякую вам.